У Тернополі переселенців навчають основам робітничих професій. Сьогодні провели навчання для тих, хто вирішив опанувати професію візажиста та майстра манікюру. Заняття проводить майстер виробничого навчання училища сфери послуг і туризму Наталія Римкевичус. У нас є така невеличка програма, яка складається з 4 тем, і ми їх ознайомлюємо з професією візажист. Я їм сьогодні показую смокі айс. Після демонстрації вони зможуть відпрацювати на собі. На заняття з візажу прийшла Наталія Дмитрієва з Херсона. Жінка розповідає, за фахом вона економістка. До війни разом з чоловіком займалася підприємницькою діяльністю. Була директором сільськогосподарського підприємства, але наше підприємство, його окупували російські війська, його розбили в Херсонській області. Тому мені наразі потрібно змінювати свою професію, щоб влаштуватися в Тернополі на роботу, якось допомагати чоловіку прогодувати наших дітей. Почала шукати курси, перукаря, тому що раз уже змінювати, то потрібно якось вже вибирати професію до душі. І тут мені потрапила об'ява в телеграмі, що допомагають змінювати професію. І одразу заповнила анкету. Мені через 2 дні написали, що мене запрошують. Крім візажу, жінки вчилися робити манікюр. У цьому їм допомагала майстер виробничого навчання Віра Андріанова. Тетяна Журба зі Зюма, що на Харківщині, каже, уже спробувала себе в цій професії. До цього я навчалася там у нас в місті в училищі на професії бухгалтера, але за цією професією мені не дуже пішло, і тому я спробувала манікюр. І так воно пішло, а тут дізналася про ці курси, зареєструвалася. Щось для себе дізнаватися, щось може комусь підказати. Може, щось взяти для себе, щоб в подальшому когось може навчити. Хочеться мені працювати далі за цією професією. Загалом є 28 професій, за якими внутрішньо переміщені люди можуть пройти навчання, розповідає координаторка освітнього хабу Тернопільщини Ірина Яремчук. Це і манікюрники, візажисти, перукарі, кухарі, пекарі і ще низка професій, які можна освоїти. Вже 41 особа пройшли ці навчання і отримали сертифікати. Зараз відбувається вже другий набір і є можливість освоїти 4 професії в цьому навчальному закладі і ще 24 професії в інших навчальних закладах. Навчають основам робітничих професій безкоштовно, каже Ірина Яремчук. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.